сестри, дякуємо, друзі, за пісню. Гарну таку. Ми, хто українською знає, її також співали, мабуть, по-українськи. І хочеться, щоб це не просто спів був, а вираження нашого стану. Ми прагнемо Божої води, живої води, як той олень прагне до потоків. Про це була пісня. Я не Віталій. А то було б цікаво, щоб третій Віталій проповідав сьогодні, да. Але я буду схожий на першого Віталія. Знаєте чим? Сьогодні сталося те, що, мабуть, в церкві стається раз у 10 років. Коли проповідники не згоджуються між собою, вибирають один і той самий текст для проповіді. Ось так, що сьогодні будете слухати про Никодима ще раз. Насправді є в цьому плюс, знаєте який? Коли ви прийдете додому і до самого вечора, якщо навіть хтось запитає, про що сьогодні проповідувалося в церкві, ви будете знати точно. Про Никодима, да? Про його розмову з Ісусом Христом. Звичайно, ми прочитаємо ще раз цей текст, і ми пороздумуємо, і попробуємо з Божою допомогою, брати, це минулої неділі проповідь гостя нашого, це не та, не той слайд. Дякую. Я не вдам так, як Петро Вікторович, так що не включайте. Там в телеграмі має бути мій слайд. Шукайте. Добре. Дивіться, з самого початку брат Микола, коли відкривав наше зібрання, він сказав про радість, яку мають люди, християни і взагалі віруючі люди, які йдуть до Дому Божого. І він каже, давайте звернемо увагу, яка мотивація наша, нашої радості, від чого ми радіємо. Найбільша радість, звичайно, повинна бути від того, що ми знаємо, що на цьому місці присутній сам Господь. Що Він тут є, реальний Бог. В Дусі Святім Він сьогодні присутній. І не тільки так. Він сьогодні завітав до нас в лиці кожного брата, кожної сестри, які сидять рядом з вами. Він сьогодні завітав до нас у вигляді співу, який ми чуємо сьогодні. Коли ми співаємо, ми поклоняємося йому, наше серце радіє, ми співаємо також, в унісон зливаємося з усіма для того, щоб почути оцей його голос через пісню навіть. Тому що через пісню Бог також промовляє до нас. І, звичайно, він сьогодні до нас завітав через проповідь Слова Божого. Ми чули навіть, і вірш сьогодні був чудовий, про те, про ту цінність, яку він заплатив за нас у вигляді такий алегорічний, про той кораблик. Христос заплатив своєю власною кров'ю для того, щоб ми сьогодні мали підставу для нашої радості. Він сказав, що я вас вибрав і наставив, щоб ви йшли і несли плід, приносили, і щоб радість ваша була досконалою. Він бажає цього, щоб наша радість була досконалою. І мені хочеться, щоб ми з цього місця сьогодні насправді вийшли, щоб ми вже зараз раділи і вийшли переповнені ще більше радістю Божою від того, що Бог з нами. Бог говорить до нас, Бог не мовчить, Бог живий, і сьогодні Він хоче щось сказати, продовжити сказати нам. І, можливо, немає в Бога випадковості, да, що в нас так збілися дві проповіді в один день на одну й ту саму тематику. Можливо, ми більше з іншої сторони роздивимося більше про мотивацію, з якою Никодим прийшов до Ісуса Христа. Тому що це дуже важливо. Тому що це задасть мені і вам сьогодні питання, яке буде темою проповіді моєї сьогодні. А питання таке. Брати? Ага. Яка моя справжня потреба в Ісусі Христі? Ми чули про те, яка наша підстава справжньої радості нашої. І це із тої ж області питання також. Яка моя насправжня потреба в Христі? І під словом «потреба в Христі» я маю на увазі абсолютно все наше християнство, нашу віру в Бога, наше ходження в церкву, наше поклоніння в піснях, наше ходження на групи малі, наше свідчення іншим людям, коли Бог дає таку можливість, наше практичне життя, практикування Божих заповідей у нашому житті земному. Все це я маю на увазі в цьому питанні. Яка справжня потреба? Для чого це взагалі мені потрібно? Для чого я це роблю? Колись мені побажання дав один брат. Воно відоме, крилата фраза, потім я взнав, що якийсь відомий там його сказав, не пам'ятаю прізвище, але така фраза, побажання хороше було. Головне, щоб в тебе головне залишалося головним. Ось що саме головне.
Щоб головне залишалося головним. Щоб ми не заміняли головне другорядним. Щоб не ставало другорядне на місці головного, відштовхуючи його настільки на задній план, що ми його вже і перестаємо бачити своїм духовним зором. Христос хоче бути найголовнішим. Він є найголовніший. Він є голова церкви, написано. А ми його невіста, ми впокоряємося йому, ми дали йому обіцянку служити йому в добрій совісті, в чистому сумлінні. І сьогодні він хоче, щоб ми перевірили себе. Яка справжня моя потреба? Чому я справді ходжу в церкву? Чому я справді читаю Біблію, відкриваю її щоденно? Для чого мені це потрібно? І щоб відповідь була задана на ці питання не по привичці, не через те, щоб відмітитися і заспокоїти себе, поставити галочку в своєму щоденнику, що я щось зробив корисне для моєї душі сьогодні, але для того, щоб сказати, тому що я не можу без цього. Тому що Ісус є найголовнішим для мене. Тому що забери Христа з мого життя, я втрачаю абсолютно все. Пам'ятаєте про ілюстрацію таку про нулі? Кажуть, чого ти досягнув в своєму житті? І він, один чоловік, каже, я досягнув те-то і те-то. І його вчитель, він малює на дошці нулі. Він каже, ну як, стільки вже нулів багато він намалював, тому що він багато досягнень мав. І роботу хорошу, і зарплату хорошу, і будинки гарні, і все-все абсолютно. І, можливо, якийсь авторитет у людей завоював. Все він мав абсолютно. Він каже, ні, це все ноль. Найголовніше, треба, щоб була одиничка перед цими нулями. Але ця одиничка – це є Бог, це є живий Христос, який має посідати перше місце в твоєму житті. І тоді всі ті нулі, вони набувають певної ваги, певного значення. А інакше все абсолютно. Христос колись сказав недаремно, горе вам, горе тій людині, яка придбає абсолютно все, навіть весь світ. Звичайно, це неможливо, але Христос навмисно, так гіперболично приводить такий приклад для того, щоб зрозуміли люди, що якщо навіть весь світ буде лежати у наших ніг, але немає Бога там, немає Христа, то це все даремно. Це все буде втрачено. Ми абсолютно нічого не зможемо мати в собі. І дивіться, от Никодим, про котрого ми сьогодні вже чули, він прийшов до Ісуса вночі, і він мав такі питання. Він був релігійним, він був старцем. Як правило, дуже часто ми, коли говоримо або читаємо просто третій розділ Євангелія від Івана, ми, для нас Никодим постає у такій картині, знаєте, трошки негативній. Ми думаємо, ну як ти, вроді мудрий такий чоловік, вчитель, равин, а він мав бути равином, тому що він був членом Синедріона і фарисеєм. А Синедріон, він в той час складався практично із садукеїв тільки, які ворогували з фарисеями. І до стану Синедріона, до членом Синедріона, щоб стати, потрібно бути обов'язково равином або книжником, якщо ти фарисей. Інакше фарисеїв не приймали в Синедріон. Але він був членом Синедріона. Він був видатною людиною. І вся його релігійність не задовільняла його. Певно, він не знав, яка його справжня потреба. Він відчував, що щось не те. Мотивація була прийти до Ісуса Христа і взнати, для чого мені насправді потрібен Бог. Для чого мені насправді потрібен Месія, про котрого він сам знав з дитинства і вчив інших людей, що має прийти в Ізраїль Месія, має прийти Спаситель, який визволить всіх людей із рабства. І вони мали певні очікування, ми знаємо, багато розговорили про це. І Никодим, прийшовши до Христа, він побачив, що всі ті його потреби, які він думав, що Бог йому задовільнить, вони абсолютно не вартили нічого без тої основної духовної потреби, духовної нужди, яку він мав, яку Христос йому відкрив, і яку Христос йому задовільнив, як ми чули вже. Тому що він змінений пішов з тієї розмови. Його життя змінилося повністю. Отже, яка моя потреба в Ісусі Христі? Знову прочитаємо ці два віршики. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Не працює цей пульт? Добре, брати, я буду тако махати.
Певно, батарейка сіла після минулої проповіді. Дивіться, Никодим прийшов до Христа вночі, і він почув незвичайні слова від Христа. Він не очікував таких слів. Він очікував, можливо, що Ісус, якого він вже мав підозру, що це, можливо, насправді Месія, тому що він прийшов до нього, він каже: «Вчителю, ми знаємо, що ти від Бога». Уявіть собі, він каже, навіть не від свого імені. Рядом з ним були, певно, такі люди, його друзі, в тому ж самому Синедріоні, можливо, навіть, які також розділяли з ним цю думку. Він каже: «Ти від Бога, чому? Яка була причина того, що він прийшов до такого висновку?» Тому що діла Ісуса, його справи, його чудеса, все те, що він робив, Никодим каже, людина, звичайно, не може робити, якщо Бог не буде з нею. А якщо Бог з тобою, і ти сьогодні зараз претендуєш на звання Месії, якого ми всі релігійні люди тут очікуємо, то я хочу зустрітися з тобою. І я хочу взнати, яким чином царство твоє прийде. Тому що вони з приходом Месії, вони очікували на постанову або на виникнення, побудову, збудування царства Божого на землі. Вони знали, Месія прийде, і всі земні правління, вони прекратяться, закінчаться, і почне правити тільки Месія в главі з народом ізраїльським, звичайно. І ось Никодим, прийшовши до Ісуса, він чує від нього щось інше. Ісус йому каже, будь ласка, слідуючий слайд: «По правді кажу в тобі, коли хто не народиться згори, не може побачити Божого царства». І це, знаєте що, Ісус, не пускаючись з ним в дебати, не звертаючи уваги свою на його цей комплімент, який він виразив по відношенню до нього, що він учитель від Бога, він бачить основну потребу цієї людини. Він бачить, що він не має того задоволення духовного. Його духовні очі сліпі. Йому потрібен Ісус для того, щоб відкрити справжню, реальну картину Божого царства, а не тимчасову, фізичну, яку він очікував у своєму житті. Можливо, Никодим ще й думав так, розмірковуючи в своєму розумі, тому що він був поважний старець, він був мудрий равин, він був вже в роках, тому що він потім скаже, що як людина стара може ввійти знову в утробу матері, щоб родитися. Він мав себе на увазі, будучи старим вже. І тому, будучи в такому стані, він побачив, що йому потрібно щось інше. Ісус каже: «Хто не народиться згори?» Він не розуміє спочатку, він не розуміє, яким чином. Звичайно, говорячи про фізичне знову повернення до утроби матері, Никодим розумів, що це нереально. Тому він просто якби підштовхує Ісуса: «Розкажи мені більше про це. Скажи, що ти маєш на увазі під цією фразою? Як то родитися згори?» І Ісус далі, слідуючи, далі каже: «Коли хто не родиться з води і духа, той не може увійти в Царство Боже». Дивіться, Ісус повторює ту ж саму думку, що в третьому вірші, але іншими словами, і більш розширено, більш зрозуміліше. Він спочатку сказав народитися згори, той не побачить царства, хто не народиться згори, той не побачить. А тут він каже, хто не народиться з води і духа, той не може увійти в царство небесне. Не може увійти. І таким чином це було, торкнулося Никодима. Тому що це було те його бажання увійти в царство небесне. Це було бажання не побачити здалеку тільки. Це було бажання бути частиною цього царства, правувати, можливо, в цьому царстві. І Ісус йому каже: «Тобі потрібно народитися від води і духа». Він не розуміє цю фразу, він не розуміє, що то значить від води і духа. І, звичайно, є багато тлумачень відносно цього. Ну, в основному всі тлумачення сходяться до того, що потрібно переродження душі, яка народжується в гріхах, коли тілом народжується. Душа людська, вона в гріховній природі знаходиться. І вона позбавлена Божої благодаті. І щоб отримати звільнення від цієї гріховної природи, від гріха свого, в якому народився, тобі потрібно покаяння. Тобі потрібна віра жива. Тобі потрібно повірити в те, що Слово Боже каже, тому що саме Слово Боже являється водою живою. І коли ти приймаєш це Слово від самого Бога, як ту воду, то воно тебе очищає від гріхів твоїх, тому що заплачено за твої гріхи Ісусом Христом. І ти стаєш чадом Божим, ти стаєш громадянином цього Царства Небесного. От про це мова йде.
Інші місця із Писання, дивіться далі, говорять також про це. І Яків каже, він каже про Бога, який захотів нас і відродив словом правди, щоб ми стали якимось первопочином творів його. І слідуючи, апостол Петро ту ж саму думку говорить, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, словом Божим, живим та діяльним. Никодим цього не розуміє. Никодим не розуміє, він дивиться, він думає, як це народиться зори, я ж єврей, я ж всі закони знаю, всі закони виконую, я частка народу Божого, якому належать всі обітниці, все благословіння Боже, що мені ще потрібно робити? І він задає питання, він каже, ну як це може бути, як це може бути? І Ісус тоді приводить приклад, який брат Віталій нам розказав, про книгу чисел, про того мідного змія. Він каже, що ось згадай ту історію, яку ти дуже добре знаєш, коли народ ізраїльський відвернувся від мене, від Бога. Коли він, бачачи Божі чудеса, кожен день Бог йшов перед ними в хмаряному стовпі, а вночі він йшов в вогняному стовпі, освіщаючи шлях для народу. І цим самим показуючи свою присутність серед народу. Він кормив їх небесною манною, він захищав, він море розділив перед ними, і вони прийшли по ньому, як по сухому. Дуже багато чудес Бог явив для них. І вони знову почали роптати. А де ж ті блага, які ми мали, коли в рабстві були, перераховуючи всі ті речі, які їм подобалися. І тоді Бог посилає кару. Змії жорстоко жалили, вмирали тисячі людей. І Бог тоді, Мойсей, звернувся до Бога по допомогу. І Бог каже, постав оцього змія. Кожен тепер, хто вжалений, нехай дивиться на нього. Никодим добре знав цю історію. Він добре зрозумів, що воно значило тоді для тої місцевості, для того часу. Але чому Христос зараз приводить? Він каже про себе, як про сина людського, який має також бути піднесений, на якого також мають дивитися, і від цього погляду, якого також мають отримувати звільнення або зцілення. І зцілення вже не від земного укуса, земного змія, а від гріховного укуса, того древнього змія диявола, який є родоначальником гріха. І Ісус показує себе, я є той, який змушений буду піднятися на хрест Головський. І далі він каже про ці слова. Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і син людський, щоб кожен, хто вірив в нього, мав вічне життя. І центральний вірш далі, який ми всі знаємо прекрасно, це Біблія в мініатюрі, як вже було сказано. Це сенс нашого християнства. Це те, що відкриває насправді, що мені потрібно для того, щоб сьогодні мати реальне вічне життя і бути спокійним від усього абсолютно, що навколо мене твориться. Звичайно, я не байдужий до всього того, що твориться, але воно не може порушити мою віру, не може вкрасти мій спокій, не може вкрасти мою надію, яку я маю на майбутнє. Тому що Ісус відкриває себе в цьому місці як об'єкт споглядання нашої віри. Автор послання до євреїв пізніше скаже, отже маючи багато свідків, які в свій час засвідчили свою живу віру через великі подвиги, ми з вами покликані зараз дивитися на начальника та звершителя віри нашої, на Ісуса Христа, який замість належної йому радості, яка була йому, яка належала йому, він залишив її і прийшов на цю землю і пролив кров свою для того, щоб стати жертвою за наші гріхи, для того, щоб стати ціною або навіть гріхом даже, як в іншому місці апостол Павло каже, того, хто не знав гріха, він зробив, тобто Бог зробив, гріхом ради всіх нас. Тобто взявши на себе совокупність всього гріховного світу, всіх людей, які народжувалися від Адама і які ще будуть народжуватися до його приходу, всі гріхи на себе він взяв і в очах Божих він стався гріхом. І цим самим був викликаний гнів Божий на сина свого. Він поніс на нас, на собі наше з вами поругання, наше з вами наказання. І тому-то Никодим це все чує. Звичайно, він ще не розуміє, що як Христос буде піднесений. Але пізніше, коли це вже все сталося, і ми вже чули, також Віталій наголосив на цьому, він вийшов з розмови з Ісусом Христом зовсім інший. Якщо до цього в нього стояло питання, для чого мені потрібен Месія,
В нього відповідь була така: потрібен для того, щоб царствувати, для того, щоб всі народи поклонялися євреям, для того, щоб бути в привілейному якомусь місці рядом з Христом, то зараз він виходить зовсім іншим. Він розуміє, царство Ісуса не тут на землі. Царство Ісуса не від цього світу, як Христос сказав. Його царство в майбутнє. Але вже зараз він може увійти і увійшов він у нього. Тому що коли в 7-му розділі Євангелія від Івана ми читаємо, служителі посилають схопити Ісуса, щоб його стратити. Вони вже прийняли рішення, щоб вбити Христа. І ось вони посилають своїх слуг для того, щоб схопити, але слуги не можуть цього зробити. І коли вони повертаються ні з чим, то ці фарисеї, вони кажуть, чого ви не привели його до нас? І там Никодим також був. І оці служителі, вони кажуть, ми не могли його взяти, тому що ніхто з людей так не говорив, як цей чоловік, який говорить. Ніхто так не говорив. Але вони все-таки настоювали на цьому. І тоді Никодим заступився, він каже, а хіба наш закон, він судить людей, не вислухавши їх спочатку? Це була його така опосередкована допомога, реабілітація Христа в очах інших, для того, щоб надати можливість людям подивитися, можливо, є варіант інший, чому ви вирішуєте його вбивати? Можливо, він є той, який насправді Месія. І ось коли вже вмер Христос на хресті, він знову доказує свою віру тим, що він приносить біля 100 літрів бальзаму, алоє, написано, да, який був дуже дорогоцінний, який, можливо, і навіть напевне, Никодим бере для себе, тому що він був старцем, і він хотів, щоб після смерті його тіло було набальзамоване саме цими пахощами. І він це все приносить до Христа. Він це робить відкрито. Він це робить вже не вночі. Хоча, звичайно, вночі він прийшов, можливо, також не через страх. Тому що це єдиний час був у житті Христа, коли він був спокійний, коли можна було спокійно поговорити, і йому не заважали ні люди інші, ні діти, ніхто інший. Можна було спокійно поговорити з Христом. Але тоді він відкрито це робить і відкрито засвідчує. І історія передання церкви говорить про те, що Никодим дійсно був християнином. В кінці серпня офіційна церква святкує його день, що він був, вчився у ній Гамаліїла також, і що він був християнином до кінця життя. Отже, розмова з Христа ми бачимо далі. Із цього вірша, який ми прочитали, 3.16, видно три такі істини, що Божа любов до свого творіння, вона являється причиною жертвенного приходу Христа на землю. Це для нас з вами вже повинно щось сказати сьогодні. Чому я сьогодні приходжу в церкву? Чому я сьогодні люблю Христа? Я хочу служити йому. Тому що він мене полюбив спершу. Не ми його полюбили. Не я такий хороший, зробив щось таке добре для Бога, і він споглянув на мене і дав мені по заслугам. Ні, абсолютно. Я заслуговував на повне знищення. Я заслуговував на пекло. Але він змилувався, він полюбив. Полюбив все творіння, і мене в тому числі. І Христос прийшов ради мене. Слідуюча думка, кожен абсолютно, тобто кожен, хто вірує, написано, під цим словом кожен, не мається на увазі якась певна раса, якась певна нація. Абсолютно всі люди з усіх народностей мають право на викуплення через живу віру в Ісуса Христа. І тому то кожен, хто прийшовши до Христа, він покликаний вже третє значення, яке ми там читаємо. Вірувати – це означає жити згідно цінностями отриманого громадянства Небесного Царства. Жити згідно того царства, в якому ти живеш. Знаєте, недавно ми з дружиною пройшли тести на громадянство. І там були питання такі, що коли ви даєте обіцянку країні, приймаючи присягу, то що ви цим підтверджуєте? І відповідь така була. Відмовляюся від лояльності інших держав абсолютно. І це мова йде про те, що я належу тоді цій країні, я шаную закони цієї країни. І для мене найголовнішими стають закони не інших якихось інших держав, а саме країни, в якій я живу. Але тепер, якщо це в духовне перевести, ми громадяни Небесного Царства. Коли прийшли до Ісуса Христа з вірою, коли отримали його такий духовний паспорт, не який без сроку годності, да, як кажуть, без експірейшена, який він дає, і приймаючи до себе, він каже, я даю тобі життя вічне, я тримаю тебе в своїй руці, ніхто не вихопить тебе з моєї руки,
якщо ти будеш продовжувати вірувати в мене і цінності мого царства практикувати в своєму житті. Тому то, повертаючись до теми нашої першої, до першого питання, яким мотивувався Никодим, останній слайд, брати. Це те ж саме питання, яке ми задали. Яка моя справжня потреба в Христі? Я хотів би, щоб я дав відповідь щиро, поклавши руку на серце, і ви також в своєму серці, не другому, не в голос, але відповідь дали щиро таку. Мені потрібна церква, мені потрібна Біблія, мені потрібна спільність з християнами, і мені потрібна жива віра в Ісуса Христа, тому що я без Христа ніщо. Я без Христа втрачаю абсолютно все. І Ісус мені потрібен вже сьогодні, вже зараз, не в майбутньому, коли другий прихід його буде, і він прийде, забере мене. Вже зараз, кожен день, я залежу від нього повністю. І хай цю залежність ми підкреслимо в молитві зараз, коли попросимо в нього бути підкореним його слову, його заповідями, і бачити свою справжню нужду, справжню потребу в Ісусі тільки при світі його слова. Амінь. Давайте схилимо коліна, хто може, хто не може, стоячи, помолимося, прославимо Бога, молитві.